цьому місяці у нас вже повноцінно запрацювало наше лікарняне КТ. Для пацієнтів, які потребують ургентної стаціонарної допомоги, комп'ютерна томографія проводиться безкоштовно, цілодобово, в повному обсязі. Для тих пацієнтів, які мають бажання отримати амбулаторну послугу КТ, ми затвердили через міський виконком тарифікацію по платній послузі КТ. І на цьому тижні у нас вже все поставили термінал, і можна буде оплачувати цю послугу і отримати амбулаторну послугу комп'ютерної томографії. Для спрощення оплати, в незалежності від того, яка ділянка, ми зробили один тариф, тобто одна зона, одна ціна. Єдина різниця, що є КТ або з контрастом, або без контрасту. З контрастом також вже ця послуга у нас працює. КТ без контрасту 630 гривень коштує, це найкраща ціна на Черкащині. КТ з контрастом коштує на 1000 гривень дорожче. Тобто це ціна контраста та необхідних для нього розхідних матеріалів. Людина приходить, оплачує через термінал і одразу отримує послугу. Номер телефону, за яким можна записатися на проведення даної процедури, ви можете побачити на екрані. В цьому місяці ми вже максимально набрали обороти. Ну, це ще не скажімо так, межа, але в цьому місяці зробили вже 235, здається, томографій. Це 235 зон, тобто пацієнтів там менше, а 235 зон ми зробили. Із них вже десь 10-15 комп'ютерних томографій, це з контрастною речовиною. Пільги тільки якщо стаціонар, то безкоштовно. Ну, якщо ургентно. Будь-який стаціонар. Ну, будь-яких відділеннях, не тільки. Будь-які відділення. Просто питання, що якщо ліг, грубо говоря, пролікувати остеохондроз, а хочеш ще все остальне там обстежити. Ні, це ж планове обстеження не береться. Те, що потрібно для ургентних ситуацій. Тобто, як правило, це у нас ідуть інсульти, черепно-мозгові травми і політравми. Ну, таких три основних. Ну, і ще там інші є патології, але їх набагато менше. Апарат у нас новий, 2021 року виробництва, тобто зараз з заводу, його новий купили, монтували, поставили, 16-й зрізовий. Дослідження проводимо як з контрастом, вже і без контрасту, качество хороше виходить, не гірше за інших. КТ-дослідження, воно допомагає більш локалізувати проблему, виявити якусь ургентну патологію, що хворий поступає з травмою, невідомий, без свідомості, що з ним, як там вдарився головою, наприклад. Можна зробити дослідження, побачити, чи є там крововилив в мозок, чи немає, чи потрібно нейрохірурга взивати, зв'язувати з ними, чи ні. Ну, взагалі, впливає на план лікування. Тобто після того, як наш лікар робить опис КТ, це іноді кардинально міняє план лікування хворого взагалі. Ми маємо зв'язуватись з іншими спеціалістами, яких нема в СНІЛі, так би навіть і не знали, що вони потрібні. Опис залежить від нагруженості. Якщо пацієнтів багато, то на завтра. Якщо приходите з утра, тобто якщо дослідження було 8-9 годин ранку, то до 2 годин воно вже буде готовий, опис буде готовий, можна буде забрати. Якщо плановий, а якщо екстрений? Ну, якщо екстрений, зразу в течінні, на протязі півгодини, якщо там прямо якась велика патологія, півгодини, година – це максимум. Вночі нас визивають, ми ургентні, приїжджаємо, лікар з дому описує. То в любу пору року, в любу годину тижня. Краще прийти у нас, чим інших, бо, по-перше, це ближче, чим Черкаси їхати, там, чи черга в Черкасах велика. У нас дешевше.